В прямому ефірі на каналі ТВ5 новини у студії Ігор Білошев. Вітаю. Український уряд подовжив адаптивний карантин у регіонах до 31 липня. За останню добу в області зафіксовано 7 нових лабораторно підтверджених випадків захворювання на COVID-19. 6 хворих у Запоріжжі, 1 у Розівському районі. Одужали за добу 30 осіб. Всього на сьогодні зареєстровано 944 підозрілих випадки. У 538 підтвердився COVID-19, 402 – негативні, 4 – в роботі. Продовжує лікуватись 155 хворих, із яких 43 – в стаціонарах, 112 – в режимі самоізоляції під наглядом лікарів. Протягом доби обстежено 462 особи, виявлено 7 хворих на коронавірусну інфекцію. Захист, який шкодить, на сторінці Corona.info.ua. В одній з популярних соцмереж з'явився пост з порадами, як мінімізувати негативний вплив маски на шкіру обличчя. Лікарі підтверджують, під час карантину кількість звернень з дерматологічними проблемами збільшилась. При цьому радять все ж таки носити маски, але робити це правильно, як саме дізнавалась Ірина Дєдушева. Нова обов'язкова звичка носіння маски має негативні наслідки. Користувачі соцмереж пишуть про проблеми зі шкірою під тематичним постом на офіційній сторінці Corona.info.ua. Ангіоневротичний набряк через маски. Постійно потрібно пити антигістамінні. Плюс висипання на обличчі там, де маска. Від неї шкоди більше, ніж користі. Почалася алергія на матеріал. Я думала, тільки у мене така проблема. Змащую оливковою олією – краще. Найпростіший спосіб вирішення подібних проблем зі шкірою – не носити маску. Вона все одно не захищає. Натомість лікарі все-таки радять не порушувати карантинних правил і маску носити. Але робити це правильно. В першу чергу часто змінювати одноразовий захисний засіб. Інший тип масок – це з яких от ненатуральних тканин. Це може бути котон або натуральний шовк, бавовна. Їх після застосування можна прати, як звичайну тканину, і потім обов'язково прасувати з паром. Не дуже корисними для шкіри є респіратори. Вони дуже плотно прилягають до шкіри. І потім ми бачимо запалення, тертя шкіри, механічне утворення. Перед тим, як одягнути маску, необхідно очистити як шкіру обличчя, так і рук. При цьому спеціалістка радить використовувати гелі і забути про скраби. Якщо на шкірі є якісь висипання, то абразивні частинки зі скрабу, вони будуть розмножувати інфекцію та розносити її по обличчю. І це буде погіршувати ситуацію зі шкірою. Наступний етап – тонізування. Після очищення шкіри її необхідно тонізувати для того, щоб вирівняти pH шкіри. Якщо шкірі не буде вистачати кислотності, то бактерії будуть розмножуватись і виникати запалення шкіри. Після цього обов'язково ми наносимо якийсь зволожуючий крем. Це може бути крем з гіалуроновою кислотою, який буде створювати захисний бар'єр на шкірі. Влітку варто не забувати про крем з SPF-фактором, який захистить вашу шкіру від сонячних променів. Лише через 20-30 хвилин після всіх необхідних процедур ви можете одягати маску. Декоративна косметика не рекомендується, тому що все це буде закупорювати пори, волосяні фолікули. І це все може призвести до запалення шкіри. Якщо ви маєте додаткові проблеми, обов'язково звертайтесь до лікаря. Носіння маски є вкрай необхідним, і це заради нашої безпеки. Але ми повинні пам'ятати, що необхідно турбуватися за станом нашої шкіри, і при дотриманні усіх правил гігієни не буде виникати проблем та запалення шкіри. Ірина Дєдушева, Віталій Подолян, Ігор Бахіркін, ТВ5. Щоденна боротьба із хворобою. Шестирічний Максим Морозов змалечку живе з діагнозом муковісцидоз. Це генетичне захворювання, що спричиняє серйозні розлади в роботі внутрішніх органів, особливо системи травлення та легень. У Максима важкий перебіг хвороби. Тиждень тому хлопчик із критично низьким рівнем кисню в крові, двосторонньою пневмонією і бронхітом був доставлений в реанімацію обласної дитячої лікарні. Там роблять все необхідне, аби стабілізувати його стан. Терапія потребує чималих витрат, яких у матері-одиначки немає. Тож, найменша допомога від небайдужих людей – це важливий крок у лікуванні Максима. Тут ми все бачимо.
на частоту пульса и содержание кислорода в крови. 91. Он плачет, потому что когда надо, чтобы хотя бы 94 было, тогда нормально. Нещодавно цифри на цьому приладі ледь перевищували по значку 60. Тиждень тому шестирічний Максим потрапив до реанімації обласної дитячої лікарні. Лише третій день він у палаті пульмонологічного відділення. Стан хлопчика спричинений генетичним захворюванням – муковісцидозом. Боротьба з ним почалася, коли Максиму був лише місяць. Він почав сильно кашляти, нам виписали сироп, пропили дома сироп, і він нам не допомог. И мы поехали потом в областную больницу, нас положили в реанимацию, а потом с реанимации нас перевели в диагностику. И мы почти что до года там лежали. Муковісцидоз – захворювання спадкове. Його діагностують приблизно у 3 из 10 000 новонароджених у Запорізькій області. Муковісцидоз – це орфанне заболевание, рідке, но в Запорізькій області зустрічається достатньо часто. Частота зустрічаємості у нас в 2 рази більше, ніж в цілому по Україні. Детки с муковисцидозом лечатся на базе только нашего отделения. Основной проблемой их, безусловно, является проблема легких. То есть прогноз для жизни такого пациента зависит от состояния бронхолегочной системы и его функции внешнего дыхания. У Максима, кажуть, лікарі, важкий перебіг хвороби. За останні півроку він 4 рази опинявся у реанімації. Отак з больниці ми виходимо, може бути хорошо, може бути і плохо. По-разному бывает. Бывает, что мы можем 2 месяца дома просидеть, то есть нормально, а бывает недельки, ему становится плохо резко. Одна з невід'ємних складових терапії – киснева. Самостійно дихати Максиму наразі важко. У відділенні хлопчик проведе щонайменше 2 тижні. Планова ж терапія для хворих з цим діагнозом має проходити 4 рази на рік. При госпитализации в стационары это требуется большая медикаментозная нагрузка антибактериальными препаратами, другими препаратами сопровождения. У этих пациентов флора вырабатывает особую резистентность к антибиотикам. Поэтому подобрать качественное лечение приходится с большим трудом. И, безусловно, те антибиотики, которые используются в рутинной практике, этим пациентам не подходят. За бюджетні кошти пацієнти отримують лише базові препарати. Взагалі ж терапія в умовах стаціонару під час загострення хвороби оцінюється в 10 000 гривень. Таких грошей у Катерини Морозової немає, жінка не працює. Крім Максима, виховує ще молодшу доньку. За підтримкою у лікуванні сина Катерина звернулася до благодійного фонду «Щаслива дитина». Они попали в больницу, мы закупили все необходимое для стационарного лечения. Они выписываются, и врач им прописывает новое лечение для дома. И тогда они приходят повторно опять-таки к нам и просят на лекарственные препараты закупить, либо специализированное питание, которое они будут принимать уже в домашних условиях. Допомогти хлопчику у його боротьбі за життя можуть всі небайдужі. За телефонами, що вказані на екрані, волонтери дадуть детальну інформацію. І найменша підтримка – це вагомий внесок у майбутнє хлопчика. Коли виростеш, де ти хочеш працювати? Ти говорив мамі. Пульмонологія. Пульмонологія, він хоче врачом бути. Марія Маркелян, Костянтин Грушко, ТВ5. На в'їзді до Бердянської коси незабаром з'явиться пост поліції. Щодня потік відпочивальників до курортного міста збільшується. Та незважаючи на послаблення карантинних обмежень, деякі заходи щодо запобігання поширенню коронавірусу треба контролювати. Зокрема, обов'язкові маски у транспорті, а також дотримання водіями норм щодо перевезення пасажирів в межах посадкових місць. Тому контроль посилять насамперед зі сторони поліції. Представники правоохоронних органів цілодобово чергуватимуть на пляжах, перевірятимуть автотранспорт з інших регіонів України. На території Бердянської коси працюватиме тимчасова поліцейська станція. По обращению руководителя национальной полиции в городе Бердянске Сергея Дружиненко мы рассмотрели его заявление о возможности размещения на блокпосту при въезде на косу временного пункта размещения работников полиции. Пункту лишнього поста вже неіснуючої Державної автомобільної інспекції знову запрацює найближчим часом, поки що тільки на період карантину. Нам надані повноваження щодо облаштування цього поста розміщення, а іменно світ, своєчасний вивоз мусора,
И на сегодняшний день там работают предприятия коммунальные, такие как Горсвет и Жилсервис, по наведению порядка, потому что этот блокпост долгое время оставался без внимания. Он является на балансе одного из коммунальных предприятий. Поэтому сегодня маломальски мы приводим его в, скажем так, приглядное состояние, подведем свет, обустроим санузел. Поэтому все, что в наших силах оперативно предоставить, мы подготовим. По открытию не могу проинформировать. Мы себе поставили сроки за 2-3 дня обустроить этот блокпост. Якщо ти не можеш поїхати на море, то нехай море приїде до тебе. Саме так вирішили в одному з сіл Пологівського району. Там розчистили місцеву річку, вирили ставок та власноруч облаштували пляж. Планують встановити альтанки, лавки та насадити дерев. Таким чином новостворена водойма перетворилась на справжнє місцеве море. Принаймні, так називають його самі селяни. Місцеві підлітки вже кілька днів не змінюють свого місця дислокації. Про ставок та ще й з пляжем мріяли давно. Ставок з'явився в суботу. Так, розкопали його пізніше, а відкриття було в суботу. Це третій день підряд вже купаємося. Розчистити частину річки Гайчур, що протікає селом, вирішили півтора місяці тому жителі найближчої до ставу вулиці – Першотравневої. Зібрали актив, гроші та розпочали роботи. Ідея. Ну, щось зробити для людей. От. Ну, щоб там внуки наші купалися. Ну, і ми теж. От. От, ну, склалися. От, найняли там, бульдозер, там, ну, все. Те саме. От. І вирили. Тут як запустили рибу сюди. От. І думаємо, от, ну, як на осінь будемо ловити рибу. Чоловік прийшов сюди з онучками. Обидві в гості до рідних приїхали із Запоріжжя. Для такої малечі, як Діана та Даша, у ставку облаштували місце на мілині. Тут безпечно купатися та грати на березі. Ми тут купалися, копалися в піску, камушки збирали красиві. Ідею місцевих підтримав і сільський голова, який також живе неподалік. До розчищення річки та благоустрою території долучилися і меценати, допомогли технікою. Зна дістали не одну тонну сміття та мулу. У планах створити тут не просто місце для купання, а справжній острівець відпочинку. Ну, думаємо, ще облагородить, поставить бісідки, щоб стояли, щоб стіл був, лавочка, і зверху буде накрите камешом, щоб люди не обгорали, щоб приходили, віддихали. Ну, зробимо таку, як зона типу відпочинку, щоб була у нас своя. Завезений пісок, ви бачите, да? Води предостатньо, діти кожен день купаються. Думаю, будемо удосконалювати, поставимо, щоб шашличниця стояла, щоб люди приїжджали. Ну, я думаю, не буде ж вони красти на метал, я думаю, це все для народу, для людей. Так що будемо облагорожувати і хай діти віддихають. Я думаю, тому що в цьому году, як воно буде з морем, як буде з відпочинками, а на місці ми будемо. Великого тут стопоплення такого не буде, правильно чи ні? Так як у нас сільська місцевість, я думаю, нашому всім хватить. Місцеві мешканці свій невеликий ставок назвали морем. Тут так подобається селянам, що дехто замислюється відмовитися від курортів цього літа, а відпочивати вдома. От мені краще, тут я вдома пішов, от на жарі не пектися там на морі. Все тут, а це рядом, пожалуйста. Своє море. Да, своє море. Катерина Шапка, Дмитро Демидов, Пологівський район, ТВ5. Це була остання інформація у випуску, а вже о 19:00 ми розповімо про таке. Контроль швидкості, штраф за 73 кілометри на годину в межах міста. Важкий рік для виробників черешні. Як вчені у Мелітополі шукають способи протидіяти погоді. Зайва вага та відсутність тренувань. Триває чемпіонат області з міні-футболу. Нагадуємо, більше інформації шукайте на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працював Ігор Білишев. Побачимось о 7:00 вечора.